чоловіки дивляться на привабливу жінку. Так, може. Як саме харчування впливає на гормональний фон? Це має все колосальний вплив на наш гормональний фон і на ферментну систему. Білки, жири, углеводи вони важливіші, ніж калорії. Для нас, особливо для жінок, гормон росту, це мелатонін, це гормон молодості і краси. Ми худнемо вночі. Якщо в організмі дуже мало води, страждає все. Всім привіт! Я вас вітаю сьогодні на своєму каналі Дівчачий Вайб. І сьогодні ми з'ясуємо з вами, ми живемо ради того, щоб їсти, чи їмо ради того, щоб жити. У мене в гостях людина, яка точно знає, як поєднати рух, їжу, психіку в єдину систему. Вона тренер-методист тренажерної зали, спортсменка, майстер спорту з пауерліфтингу, призерка чемпіонату України, сертифікований тренер за методикою Procedos P9 та 3D Maps. Спеціалістка спортивної дієтології та ендокринології. Зустрічайте Ніна Бонд. Знайомтесь, Ніна Бонд, чемпіонка України з пауерліфтингу та жиму лежачі, сертифікований тренер і справжній гуру харчування, людина, яка знає, як перетворити силу тіла на силу духу. Вона не лише професіонал своєї справи, а ще й неймовірна дружина, турботлива мама і справжнє джерело мотивації. Ну що, зарядились енергією? Готові? Поїхали! Привіт! Привіт, Яночка. Дуже рада вас бачити в себе на каналі, в себе в гостях. Дякую, що знайшли час, що погодились. Я думаю, що наша розмова сьогодні буде унікальною, тому що про це ще ніхто не говорив, принаймні в Канаді, і ми піднімемо дуже важливі та цікаві теми. Отже, ви маєте унікальне поєднання знань, якщо коротко, чим саме ви займаєтесь і як ви допомагаєте людям? По-перше, я би не сказала, що це прям унікальність яка, бо я нічого не винайшла нового, я просто збирала найкраще у найкращих і все це застосовувала в своєму досвіді. І як я там допомагаю, це я вважаю, що дійсно тренерська діяльність відноситься до професій, які допомагають. Зазвичай людина приходить до тренера з якимось запитом. Це або задовільнити якусь потребу, або вирішити якусь проблему. І на протязі багатьох років практичної роботи, діяльності, я винайшла для себе дві позиції, два правила. Перше, це я працюю тільки за запитом клієнта, з якою проблемою клієнт прийшов, за цим запитом я і працюю. І друге правило – не зашкодь. Це дуже важливо. Якщо клієнти приходять, наприклад, з запитом просто скинути зайву вагу або змінити свій раціон, хіба це не йде комплексом? Це йде комплексом, так. Але буває, знаєш, прийде людина, яка має зайву вагу, і в неї запит підкачати якусь частину тіла. У жінок це зазвичай ягодично. Я не буду відмовляти людину зразу і казати, що це нелогічно. Це, правда, не йде одним процесом. Але я все рівно беру людину в роботу, і вже по ходу праці вона сама розуміє, що логічно, що спочатку ми працюємо з зайвою вагою, ставимо техніку, налаштовуємо режим, розбираємося з харчуванням, і тоді все йде так, як потрібно йти. Багато хто сьогодні вже веде цей здоровий спосіб життя, це вже як якийсь мейнстрім, і взагалі це вже про моду мати здорове тіло і правильно харчуватись, чи більш піклування про себе? Мені важко це сказати, це кожна людина сама знає, як вона там, чи дійсно вона правильно виконує всі ці дії. Знаєш, є класне питання, як можна це перевірити? Це коли ти наодинці з собою, чи правильно ти дійсно все це робиш, коли ніхто не бачить? Угу. Чи це про показну таку демонстрацію? Знаєш, тут я вам показала в публічному просторі, що я тут і тренуюсь, і в мене ось таке харчування, а тоді наодинці з собою, що там насправді, ми не знаємо. І якщо ти дійсно собі можеш відповісти, що я завжди роблю так, як треба, навіть коли ніхто не бачить, це вже про правду, це вже про чесність з собою, про дисципліну.
І це якраз може бути саме це і є здоровий спосіб життя. Я скажу про себе, що коли, наприклад, я знімаю відео про те, як я там тренуюся або займаюся спортом, або правильно харчуюсь, то я відчуваю, що я нібито когось в цей час також мотивую, тому що вони от бачать, ух ти, от вона займається спортом. І типу мені там треба хоч щось, якусь мінімальну тренування вдома зробити, типу це буде класно. Тому нехай це буде і про моду в той час, ми будемо це популяризувати, всім показувати в соціальних мережах і в той же час про піклування про себе. Мені так здається. Я би хотіла, щоб дійсно здоровий спосіб життя став в моді. Але зараз мода, бачиш, яка? Зараз в моді все. І бодіпозитив, і анорексія, Да, на і жаль. татуювання, і все це в моді. Але кожна людина вправі сама собі обрати, яка мода їй підходить. Хай вона така буде, хай буде здоровий спосіб життя в моді. Це буде класно. Давайте поговоримо про ваш особистий шлях, як усе почалось, що спонукало вас обрати саме цей шлях, чи це було пов'язано зі спортом, чи це було пов'язано, можливо, з, не дай Бог, з травмою фізичною, чи ви просто до цього прийшли свідомо, як піклування про себе, знову ж таки? Я тобі скажу, що спорт був в моєму житті з самого дитинства. Я пам'ятаю ще себе в дитячому садочку, всі ці мостики, шпагатики, мама, дивись, як я можу. В 7 років я пішла сама, записалася в секцію спортивної гімнастики. То я роблю висновок, що я просто народилася з такими здібностями. Мені було цікаво тіло, мені було цікавий рух, і фон був завжди спортивний в моєму житті, що б я не робила. Тобто я завжди тренувалася для себе. Щось я робила. То була гімнастика, то було фігурне катання, то були якісь танці, то я тоді вже підросла, вже після народження першої дитини, я пробувала йогу, пілатес, я шукала напрямок, який мені прямо буде до вподоби, до душі. І я прийшла в бодібілдинг. Тобто тренажерна зала, це буде завжди, і я ніколи не закінчу тренування в тренажерній залі. Чого? Бо тільки там можна зробити гарну композицію тіла. Тільки цей принцип. Тобто анаеробний принцип тренування, він якраз будує тіло. А ви пам'ятаєте свого першого тренера? Так, пам'ятаю. Він був і моїм тренером, і моїм першим наставником, у кого я отримала першу свою сертифікацію як тренера. Це була дуже така випадкова зустріч. Ми зустрілися з ним, познайомилися на курсах англійської мови. Він був головним тренером української зборної, харківської зборної з бодібілдингу. Але коли ми вже роззнайомилися, я в нього запитала, чи ти навчаєш тренерів, чи можна тебе пройти навчання і отримати сертифікацію. Він сказав так. І це було от з його легкої руки і почалася моя ця робота. Тобто моє хобі просто перейшло в мою роботу. А наскільки взагалі важливо мати особистого тренера? Чи можна починати самостійно? Можна починати самостійно. Якщо людина дуже уважна, дуже дисциплінована, вона буде занурюватися в тему, вона буде вивчати анатомію, біомеханіку, можна розібратися. Це просто буде більш такий розтягнутий в часі процес. Але якщо хочеться, щоб це було правильно із самого початку, не робити якихось помилок, краще я б радила звертатися до тренера, до спеціаліста. Знайти свою людину, з якою буде комфортно, з якою буде налаштований такий контакт, довіра, простір комунікації. І краще піти і зразу спочатку навчатися робити все правильно. Я, коли вас представляла, сказала, що ви тренер з Procedos, якщо я правильно вимовляю, Правильно. і 3D Maps. Угу. Що саме таке, що це за рух, такий 3D-рух, і взагалі чим він відрізняється від звичайного тренажерного залу? Дякую за запитання. Це дуже цікава тема. Знаєш, як скажу, ми живемо в тримірному просторі. І наше тіло рухається в просторі в 3 площинах. Сагітальна, фронтальна, горизонтальна площина. Ми цього не помічаємо. Так, Ми цього не помічаємо, так. І тренування на Проседусі – це якраз і є реалізація всіх у цих 3 рухів
Він базується на прикладній функціональній науці, а вона в собі вже поєднує анатомію, біомеханіку і нейронауку. Угу. Мені цікавий саме цей принцип тренування, тому що він базується на наукових дослідженнях. А все, що наука, мені це дуже цікаво. Це має наукову базу, це має наукове підґрунтя. Це все можна пояснити з точки зору науки. Чому саме 3D-рух, а не традиційний зал або фітнес? Чим взагалі 3D-рух відрізняється від тренажерного залу? І як ми можемо це скомбінувати, можливо, зі звичайними вправами в тренажерному залі? Це класно, ти додавала оце поєднання. Так, це не Мгм. ізолює, тобто не треба відокремлювати тренування на проседос і ставити його в протипозицію, да, проти тренажерної зали. Це може бути поєднання. Тобто в тренажерному залі ми працюємо в анаеробному режимі. Тобто це будова м'язів. Угу. 3D-рух – це функціональний тренінг. Він заснований на прикладної функціональній науці, і вона базується на анатомії, біомеханіки і нейронауці. І робота в 3D – це саме робота в 3 площинах – сагітальна, фронтальна і горизонтальна площина. І це якраз забезпечує максимально ефективний функціональний рух людини. Я трішечки для себе не розумію, як саме тіло має рухатись в цих площинах. Для мене це як якийсь графік, і це як якась чи гіпербола, чи щось таке, як тіло, яке має рухатись, але для себе Коли ти просто слухаєш теорію, словами дуже важко це пояснити. Коли ти це побачиш, це дуже просто і зрозуміло. Саме оце 3D Maps, що це таке? Простими словами, це просто діагностична карта рухів. Ми беремо за основу 6 паттернів. Наприклад, це буде присід, присідання, випади, нахил, потягування, стрибок, реакція. І всі, наприклад, ось ці 6 паттернів ти виконуєш в 3 площинах. Тобто, зробивши 18 рухів, ми можемо зробити діагностику твоєї функції, чи правильно твоє тіло рухається в 3 площинах. Ми можемо з'ясувати, де в тебе є мобільність, де стабільність, де є асинхронність. Угу. Це просто діагностична карта рухів, наскільки твоє тіло функціональне просто для звичайних рухів в житті. Знаєш, буває така історія, наприклад, людина тренується в тренажерному залі. Начебто він активний, він сильний, да? Тобто його тіло розвинуте. А в побуті може статися травма. Наприклад, відкриває машину із багажника, да щось достає. Він бере, тобто є вже задіяна вже одна площина сагітальна, і тоді повертається. А це вже фронтальна і горизонтальна дія. Коли накладається одна вісь на іншу, тіло не готове. Бо воно працює в залі в одній сагітальній площині. Тобто він робив тільки нахили в одну сторону. Да. З вагою. Так? А коли бере в руки щось важке, якусь вагу, і повертається, тобто тут піднімаємо і повертаємось, оце вже поєднання 2 площин. А ця функція не розвинута, тіло не готово. Тут і стається травма. Тепер я розумію, про що ви, тому що згадую про себе. І коли мені треба щось там кудись потягнутися, я така, так. Ой, а тут потягнуло, а тут защемило. Так. Це через те, що не розвинено і не пропрацьовані всі площі. Так. Prosedos і Gray Institute, якщо я правильно вимовляю, це досить незвичні терміни взагалі для України, для Канади. Я, власне, про це перше чую. Чому, на вашу думку, про них зараз так мало говорять? Я думаю, що проблема лише одна – це мало реклами. Prosedos в Україні з 2017 року. І вони навчають тренерів, тобто є 2 тренери-експерти, які принесли Prosedos в Україну. Вони проводять навчання, вони самі тренують, вони дають сертифікацію тренерам, тобто вони навчають і готують кадри.
Але я думаю, що це просто мало реклами. Тому що це ще я навіть у 2018 році вже була в них на семінарах. Угу. Європа дуже активно працює з Проседос. Хоча Проседос прийшов з Америки, це Грей-інститут, заснований Гаррі Греєм і Даг Греєм. Вони створили цю прикладну функціональну науку, вони створили Проседос, вони створили методику 3D Maps діагностичну. І Проседос дуже активно працює в Європі. Я не знаю, чого немає в Канаді. Ну, от тепер буде і в Канаді. Які переваги саме цієї науки? І особисто, що вам подобається? Які ви бачите для себе переваги? Відмінності, можливо, від звичайних? Перевага в тому, що в одному місці можна пропрацювати дуже багато функцій. Тобто сама Проседос, вона дуже ефективна в тренуванні і для дітей, і для молоді, і для людей похилого віку. Це може бути просто гімнастика. Для дітей це активна ігра. Угу. Діти дуже полюбляють ці всі завдання. Знаєш, там стрибок на одну зону, рука туди, нога туди. Вони стрибають, вони активно себе ведуть. Тобто це для дітей дуже цікава історія. А для, ну, наприклад, для жінок, тобто ми можемо там проводити і анаеробний тренінг, і аеробний тренінг. Це різні тренінги. Анаеробний, він розвиває м'язову масу, а аеробний – спалювання жиру. Я навіть не могла собі це уявити, Так. що це різне. Да, це різний підхід, і там запускаються різні біохімічні процеси в організмі. Які 3 найбільш поширені помилки у новачків в тренуваннях? О, слухай, новачок. Хто такі новачки? Дуже супер замотивовані, які наобіцяли собі дуже багато. Да, от я зараз піду, я все зроблю от прямо за місяць. І найпоширеніші помилки – це надмірне навантаження на перших порах. Тобто тіло не готове. Майте собі на увазі, що початок повинен бути від простого до складного. Тіло треба привчати від простого до складного. Угу. Друга помилка – це ігнорування відпочинку, режим і сон, відновлення – це дуже важливо. І ну, ще одна, я б сказала, це неправильна техніка. Людина себе не бачить зі сторони. Подивилися, найважливіше. Так, дзеркало не зовсім передає те, що бачить тренер із сторони. Угу. Тобто людина може думати, що вона все правильно робить. Але тренер, досвідчений спеціаліст, бачить помилку. І що головне, знаєш, бувають травми одномоментні, от вона зараз прям сталася в момент виконання вправи. А самі коварні помилки, ті, які накопичувані. Тобто ти робиш все, неправильна техніка раз, неправильна техніка 2, 3. Ти можеш так довгий час працювати з неправильною технікою, і тоді слабке звено, воно тобі там десь випаде і буде проблема. Тобто буде боліти щось Так, якесь місце. Так. Угу. Це або може бути хребет, або сустави, або якісь м'язи, або десь якась дисфункція. Тобто я би радила спочатку ставити техніку правильно, і тоді вже виходити на рівень тренування. Як не боятись? Тому що мені, наприклад, коли приходжу в зал, я себе дуже некомфортно відчуваю. Так, це таке... вже психологічна проблема. Слухай, з цим стикаються дуже багато новачків. Це і невпевненість в собі, це якась сором'язливість, або це якийсь, знаєш, перфекціонізм, дуже таке завишене ставлення до себе, тобто, ну, вимоги, да, щоб я зараз все буду робити ідеально. Я знаю, це, ну, для цього я й кажу, звертайся до тренера. Він, по-перше, правильно введе в цикл тренування, він підтримає морально, він створює атмосферу довіри. Людина повинна бути розслаблена, знаєш, тобто це дуже відкрита, так. І коли клієнт, ну, дає таку, знаєш, зворотній зв'язок, тобто він все проговорює, а тренер гарантує конфіденційність, тоді створюється оцей простір довіри, і тоді дуже легко. Тобто людина не боїться йти в зал, бо знає, що там його чекає людина, яка його прийме, зрозуміє, підкаже.
навчить, дасть якусь рекомендацію, тобто вона на зв'язку, якісь сумніви є, написала або подзвонила, якісь почула, якісь нові відчуття в тілі, да, або якийсь симптом. Не мовчим, а зразу кажемо. Я чую, відчуваю те, і там зразу вирішуються всі питання. Але ж, на жаль, не всі можуть собі дозволити тренера. І тому що це додаткова вартість до загальних тренувань, що треба заплатити за роботу тренера. Але взагалі, як, от ви сказали, що це більше як психологічний бар'єр, коли людина приходить в зал і тільки починає. Як позбутися цього бар'єру і як все ж таки повірити в себе? Дайте якусь рекомендацію. Я думаю, у кожної людини є такий досвід, коли справлялися вже з такою проблемою. Угу. Ну, наприклад, ми всі здавали екзамен в школі. Ми всі кудись поступали, десь навчались. Тобто згадуйте той досвід, який вже маєте. Ну, колись ви вже там перший раз летіли в літаку, да, сама. Або згадуйте той досвід, і на ньому базується, хай ваша впевненість базується на тому досвіді. Це те саме. Ну, ти ж не, слухай, перший раз сіла за кермо. Було страшно, але зробила. Правильно? Це правда. Так, базуйтесь на цьому досвіді. Тобто ми приходимо в зал, замикаємось від усіх, закриваємося, не дивимося ні на кого, стоїмо перед дзеркалом і працюємо. Слухай, в залі кожен займається собою, ніхто ні на кого не дивиться. Та неправда, всі дивляться. Ну, чоловіки дивляться на привабливу жінку. Так, може, там щось йому сподобалось, він на тебе дивиться. Але, слухай, він дивиться не з приводу того, що чи правильно воно робить вправу. Да? Ні, він просто тобою любується, ти його мотивуєш. В нього піднімається тестостерон, і він більш ефективний в залі. Розслабляйтеся. Зал – це не так дуже... Не треба дивитися на це, як на щось таке прям складне і страшне. Не можеш сама прийти, бери з собою компаньйона, бери подружку, ви друг другу підтримаєте, да, друг дружку. Вона на тебе подивиться, ти на неї подивишся, може щось там другу підкажете. Вона точно з тебе з сторони побачить, як ти, ну, чи ти, знаєш, правильно виконана вправа, вона виглядає красиво. Є така, знаєш, термін насмотреність. Да? Подивіться YouTube, подивіться, як займаються інші спортсмени. Тобто ти візуально запам'ятаєш техніку, як це виглядає. Друг друга можна контролювати, друг дружку. Так? Ну, я все рівно буду наполягати на тому, що кращий тренер, звісно. Є ще дуже-дуже гарна книжка, я рекомендую всім новачкам. «Анатомія силових вправ» Фредерік Делав'є. Хоча б почати. Так, там описані всі вправи, їх техніка, які м'язи там працюють, які можливі будь-помилки в цих вправах. Штудуємо, вивчаємо тему, тоді йдемо в зал. Крім персональних тренувань, ви також є експерт в дієтології, в харчуванні і в ендокринології також. Дуже зараз багато різновидних дієт, навіть деякі з них не працюють. І чому так багато людей на дієтах не отримують результату? Слушай, це прям дуже така цікава тема. Знаєш, що я зараз скажу? Не називайте дієтою те, що дієтою не є. Дієта – це лікувальне харчування. В Україні прийнято, да, Міністерство охорони здоров'я, у нас прийняті 15 дієтичних столів. Це лікувальна дієта. Вона призначається лікарем-дієтологом. Це дуже серйозна справа. Кожна дієта підлаштована під конкретне захворювання. Чи це захворювання компенсоване, чи не компенсоване, чи це хвороба хронічна, чи це якраз гостра фаза. І це лікувальне харчування. Те, що ми називаємо дієтою, це просто якісь способи харчування, які не мають ніякої бази медичної. Для нормальної середньостатистичної людини я би рекомендувала не дієту, а просто збалансоване харчування, яке підбирається, просто підлаштовується під його спосіб життя. Тобто тут треба враховувати генетику,
і які ставить перед собою людина задачі, яка ціль. Чи це схуднення, чи це набор м'язів, чи це просто підтримка. Угу. І там уже у кожної людини будуть особливі потреби. Дієта – це лікувальне харчування. Є така дієта на шоколадна дієта. Ну, камон, типу, де тут правда? Тут Боже, нема ніякої бідна правди. підшлункова залоза. Скільки інсуліну, Да. це дуже виснажує підшлункову залозу. На кожен прийом шоколаду вона буде продукувати інсулін. І коли вона скаже, досить, я вже не можу, не знаю. Тільки на прикладі шоколаду, це на прикладі всіх однотипних дієт, типу там гречка кожного дня. Там, Кожна чи щось. монодієта – це Монодієта. стрес для організму. Мгм. Тобто кожен день організм не дополучає те, що йому потрібно. Немає балансу. Тобто ми кожен день повинні мати в своєму раціоні макронутрієнти в своїй кількості, в своїй фізіологічній кількості під потреби свого організму. Білки, жири, углеводи вони важливіші, ніж калорії. Калорії можна набрати з кусочок тортика, ти з'їла і вже набрала свої калорії. Але це не про здорове харчування, а де там білок, жири і углеводи. Тепер про головніше, як саме харчування впливає на гормональний фон, і гормональний фон впливає на саме харчування, якщо може так і бути. Так, там є вплив і прямий, і зворотній. Харчування дуже впливає. І те, що ми їмо, і коли ми їмо, і в якій кількості ми їмо, і в яких пропорціях макронутрієнти в нашій тарілці. Це має все колосальний вплив на наш гормональний фон і на ферментну систему. І гормони, і ферменти, вони працюють в зв'язку. Угу. Це дуже така глибока тема, це прямо окрема тема для відео, знаєш, для великої прям такої бесіди. Я розкажу про самий мій любимий гормон. Так. Ферритин? Ні, не ферритин. Ферритин – це не гормон. Я тобі скажу про соматотропін. Для дитини це гормон росту. Дитина росте на гормоні росту. Так? Коли вже ми виросли, ми доросла людина, для нас, особливо для жінок, гормон росту, соматотропін, це гормон молодості і краси. Він продуцюється вночі, коли ми спимо, весні. І саме пік його продукції – це з 11 ночі до години ночі. Це якраз коли ти засинаєш, це саме глибока фаза сну, і тоді виробляється соматотропін. Чим він для нас дуже важливий для жінок, це гормон регенерації і молодості, і відновлення. Якщо ми худнемо вночі, якраз за рахунок дії гормону росту. Спалюються самі калорії? Так. Ага. Тобто, якщо ти провела день в правильному режимі, у тебе було харчування по годинах, у тебе був баланс БЖУ, тобто якісне харчування, плюс у тебе було тренування, активність впродовж дня, ти не наїлася на ніч. До речі, антагоніст соматотропіну – це інсулін. Тобто, якщо ввечері ти повечеряла дуже так, та ще й вуглеводник, ще й щось таке з'їла вуглеводне, або я випила якийсь там коктейль, в крові дуже високий рівень інсуліну. Чого? Бо твоя підшлункова залоза реагує на їжу, тобто вона продуцює інсулін. Інсулін що? Це транспортний гормон. Він бере глюкозу і він її повинен кудись доставити. Або в м'язи, або в печінку, там, де буде накопичуватися глікоген. А якщо ти ввечері поїла і лягла спати, то куди інсулін буде нести твою глюкозу? Він курсує в крові, тобто рівень глюкози піднімається, інсулін в крові є, а якщо є інсулін високий, то соматотропін низький. Вони антагоністи. Чим нижчий рівень інсуліну, коли є гіпоглікемія, тоді високий соматотропін. Тоді є надія, що саме цю ніч ти і відновишся,
і регенеруєш, і схуднеш. Що я зрозуміла? Ми не їмо на ніч, ми не вживаємо складні вуглеводи на ніч, ми лягаємо спати до 11, бажано в 10 вже бути в ліжку. Так. І мати оцю фазу сну, активна Так. фаза сну саме з 11 до 1 години. Це такий, знаєш, глибокий, спокійний сон. Якість сну дуже важлива, режим дуже важливий. Це сам, перше, з чого я починала консультацію з клієнтом, які б у нас там не були задачі, чи це схуднення, чи це набір маси. Саме найголовніше – це режим. Мені навіть було неважливо, що людина їсть, але це повинно бути по годинах, чітко. Тоді злажено працюють лептин і грелін, це гормони ситості і голоду. Це ми харчуємося по годинах і лягаємо спати, і прокидаємося вранку в один і той час. І вже за рахунок цього гормональний фон вирівнюється, і він працює як годинник. Це циркадні ритми. Це, знаєш, просто от я глядачам, слухачам, підписникам твого каналу раджу, перше, що треба знати, це циркадні ритми організму. Чого? Ми живемо в цьому всесвіті, да, і він підпорядкований фізичним природнім законом. Все працює за законами природи. І всередині нас все працює за законом. Фізичні, хімічні, біохімічні процеси. Вони підпорядковані законам. Ми чогось вирішили, що це нас не стосується. Ми будемо жити так, як ми хочемо. Ми не частина природи. Ми не частина, да, мене це не стосується. Ми наче в тілі, іначе не в тілі. Ми не знаємо, що там, ми нічого не знаємо про своє тіло. Як там що влаштовано і як там що працює. Підлаштували свої циркадні ритми. Гормональний фон вийшов в стабільність. Немає стресу. Той пресловутий кортизол, з кожного утюга про той кортизол, про виснаженість надниркових залоз, а насправді дуже часто він не завищений, а він занищений. Коли людина прокидається вранку і ти вже втомлений, це значить, що в тебе недостатньо кортизолу, бо кортизол – це якраз у нього, це гормон стресу, він тебе прокидає зранку. Ти просинаєшся, і ти вже повинен бути активний. А якщо ти не можеш встати з ліжка, то це якраз означає, що ти вночі не спав, ти не відпочив, бо ти сам собі заважаєш. Чи наївся на ніч, і в тебе там буря. Тобто всю ніч організм думає, що йому там треба, це шок, це стрес. Кожен день новий стрес, новий стрес, новий стрес. Я розумію. Біологічні часи потрібно свої вистроїти так, щоб організм нормально, дайте йому можливість самому все зробити за вас, а ми йому заважаємо своїм способом життя таким. Ви також ще сказали, що має бути правильний режим харчування. Яка саме має бути пауза між харчуванням? Там 2 години, 3 години? Слухай, це дуже індивідуально все підбирається, тому що, наприклад, якщо у людини є вже нечутливість до інсуліну, наприклад, інсулінорезистентність, то там будуть більш великі об'єми порції і більший інтервал між харчуванням. Бо чим частіше ти їси, тим більше виснажується підшлункова залоза. Горішок з'їла, кофійочок там випила з цукерочкою або з якимось там тістечком, печиво, і знову твоя підшлункова залоза працює. Дуже індивідуально все підбирається. Там дуже багато нюансів і аспектів. Для здорової людини, скажімо так, якщо немає ніяких симптомів, немає ніяких розладів шлунково-кишкового тракту, 3 повноцінні прийоми їжі. Інтервал між ними 4-5 годин. Це нормально. Окей. Якісь перекуси? Ні. Не треба? Ні. Не обов'язково. Тепер найголовніше, з чого має саме складатись тарілка? Які основні головні продукти мають бути? Незалежно там і для жінок, і для чоловіків, в принципі. Що найголовніше має бути? Різниця між жіночим харчуванням і чоловічим лише в об'ємах порцій. Я би так сказала, більше нічого. А основні поставщики у нас
білку це м'ясо, риба, яйця, сир. Тобто в кожній тарілці, кожний прийом, кожна тарілка має білок. Угу. Це дуже важливо. Вуглеводи я би не додавала в кожну тарілку. Якщо стоїть задача, наприклад, схуднення, то я раджу взагалі зранку безуглеводний прийом. Це білки, жири і овочі, зелень, багато клітковини. В обід вуглеводи, білки, жири і клітковина. А ввечері однозначно тільки білкова їжа і трава. Це якісь овочі і зелень. Тобто легке щось має бути. Угу. А як щодо кефірчику на ніч? Якщо нормально, молочні продукти, якщо організм нормально засвоює молочні продукти, якщо немає лактозної непереносимості, якщо все комфортно, так? Будь ласка, якщо організм нормально реагує, якщо немає алергійної реакції, зазвичай це, коли є лактозна непереносимість, організм реагує такою, значить, вона похожа на алергійну реакцію, це отьоки. Наприклад, у мене безглютенове і безлактозне харчування вже давно. Мені комфортно. Я винайшла для себе таку комфортну систему харчування. Вона постійна, однакова, кожен день одне й те саме. Тобто треба тут пробувати, шукати своє. Так. І не боятися цього, правильно? Експериментувати більше. Треба бути таким, знаєш, уважним до себе, прислухатися. Ти щось поїла і послідкуй. Тобі комфортно, твоє тіло нормально реагує, шлунково-кишковий тракт нормально реагує, тоді це твій продукт. Бувають такі, знаєш, скриті харчові алергії, на які ми, аналізи ніхто не піде здавати, а тим більше тут у нас є можливість піти здати тест в Канаді точно на алергію, да? Це все емпіричним путем. Як часто клієнти вас просять схуднути вже на вчора? Були такі випадки? Були. Знаєш, такі були випадки. Це було, значить, так, до відпустки, до весілля, до випускного там доці або сина. Це місяць, або якісь... По-різному. Це ще непогано, якщо це місяць, а коли це 2 тижні, тут я кажу, слухай, ти пізно прийшла. Що можна? Навіть такий запит можна трошки спробувати реалізувати. Це просто прибираються всі прості вуглеводи, нормалізується знову ж режим, сон, щоб спрацював той самий гормон росту, да, щоб схуднути за ніч. Питний режим, правильна порція води. Це просто буде схуднення за рахунок, ми просто виведемо зайву воду. Да? Це вона буває під шкірою, а є ще міжклітинна вода. Трошки об'єми підуть, але це не жир. Не можна. Слухай, швидкий спосіб схуднути – це ліпосакція. Але і вона не працює за 2 тижні. Там дуже великий реабілітаційний період. Так що, якщо хочеться мати гарне тіло до якоїсь дати або якоїсь події, то хоча б за півроку, за рік. Такого швидкого ефекту не буде? Не буде, ні. Це наївно так думати, що можна так щось зробити. Чому важливо пити воду в великій кількості, десь 1,5-2 літри на день? Не всім 1,5-2, кожна людина собі сама розраховує. Є така формула 30 мл на кілограм маси тіла, але і ця норма може бути завелика, це просто треба емпіричним шляхом знову ж так вимірювати, чи комфортно, чи ні, чи справляються нирки, чи нормально серцю. Літр точно. А якщо взагалі не хочеться пити води? Це погано. Норма? Ні, це погано. Чому так? Слухай, вода – це розчинник.
Вона потрібна для всіх хімічних процесів в організмі. Якщо в організмі дуже мало води, страждає все. По-перше, густа кров, страждає серце. Йому важче густу кров ганяти. Зрозуміло. Страждають сосуди, страждають суглоби, бо вони якраз синовіальна жидкость, рідина оця, вона змащує сустав, а їй потрібна вода. Тобто висихає суглоб. Вода нужна. Це обов'язково. Тому треба пити воду 30 мл на Слухай, кілограм. суха шкіра. Ніхто не думає про суглоби, всі думають тільки про шкіру. Я кажу, буде погана шкіра, все, всі починають пити воду. Поговоримо про все в комплексі. Рух, харчування і психіка як сама система. Як емоційний стан взагалі впливає на тіло і як тіло впливає на наш емоційний стан? А от як тобі зараз такий, знаєш, приклад із життя. Коли ти втомлена, коли ти відчуваєш, що твоє тіло втомлене, що ти будеш робити? Відпочивати. Відпочиваєш. Тобто ти просто фізично відпочиваєш і що? Тебе там свічечка з ароматом, да, з якимсь музика або душ. Тобто ти фізичну втому, напругу в тілі реалізуєш, то ти її компенсуєш за рахунок емоційного розслаблення. Тобто ти переключаєшся, ти емоційно створюєш собі якийсь такий класний простір, да, ти релаксуєш і твоє тіло відпочиває. І навпаки, коли ти напружена, коли ти нервуєшся, коли в тебе якісь неприємності в житті, ти можеш сублімувати це через тренування. Тобто ти, ну, наприклад, зла на якусь ситуацію, пішла в зал і сублімувала через тренування, через тіло видаєш цю напругу. Да? Або ти пішла в басейн, поплавала і тебе попустило. Чи велосипед, чи теніс, чи йога, що завгодно. Це дуже, так, вони друг друга компенсують друг дружку. Чому або спорт, або окремо дієта – це не є правильна дилема? Чому не можна займатися тільки спортом, або сидіти тільки на дієті? Чому це не працює? Не працює для чого? Гарне питання. Не працює для зниження ваги? Працює. Чому не працює? Да, тобто працює. Я можу просто... Ти можеш просто, так, ти можеш, так. Але ти втратиш м'язи, а не жир. Ти можеш, наприклад, ти ігноруєш спорт і робиш ставку тільки на дієту. Правильно? Не знаю, яка дієта. Тобто ти, правда, можеш худнути. Ну, тобто як худнути? Ти будеш втрачати вагу. Ти станеш на ваги, ти побачиш, що мінус скільки. Так? Але за рахунок чого? Біоімпедансний аналіз тіла мало хто в нас робить. Тобто це оцінка процентна, скільки в тебе там м'язів, скільки води, скільки жиру, яка в тебе щільність кісток. Біоімпедансний аналіз, навіть ніхто про це не чує. На дієті можна худнути, можна втрачати вагу, але це не здоровий шлях. Перш за все, це ти втрачаєш м'язи. А якщо тільки спорт і без правильного харчування, це кращий варіант, але якщо харчування не збалансоване, наприклад, тренувалася в залі і пішла поїла бургер, який результат? Не буде? Буде, ти будеш набирати вагу. Ми це не хочемо. Так що я раджу все ж таки, щоб було і спорт, і правильне харчування. Тоді все буде правильно, добре. В комплексі все робимо. Так. Добре. Так. Хоча можна досягти деякого результату і окремо. Але він не буде ефективний. Можна, так, можна. Але ж, знаєш, не можна, у нас ж в організмі працюють адаптивні механізми дуже. Вони включаються тоді, коли є якісь занадто складні умови. Ну, наприклад, бачимо ми, яких повертають хлопців наших з полону зараз. Ну, вони вижили. А в якому вони стані? Да. Вони вижили за рахунок оцих адаптивних механізмів. Там немає ні здорового сну, ні здорового харчування, там страшний психологічний стрес. Ну, це страшні умови. Але вони виживають, правильно? Вони худнуть.
Правильно? Я не думаю, що якась жінка хотіла б схуднути на таких умовах. Ну, це вже не про здоров'я. Да. І якщо ми сідаємо на дієту, ми собі урізаємо все. Тобто зараз у неї зранку кава пуста, тоді там якісь горішки, там щось перекусила. Так, вона худне, але це і втрата здоров'я, і це стрес для організму, і він зрозуміє, особливо жіночий організм, ага, якісь складні умови. Він адаптується і він буде тримати вагу. Чого? Бо в жіночому організмі головна репродуктивна функція. І він буде тримати все, і жир, бо це якраз запас енергії. А вдруг завтра вагітність, а чим він буде забезпечувати малечу? Угу. Розумієш? І включається адаптивний механізм. То я кажу жінкам, наприклад, чоловік, да, він буде худнути, бо у нього немає цієї функції. У них, не хочу образити нікого з чоловіків, але вони простіші, їх організм простіший, у них гормональний фон рівний. У них немає оцього органа, який Має займатися репродукцією. який робить диво, Угу. правильно? Незалежно від самої жінки, воно там все саме якось там працює. Тобто там все заточено під те, щоб жінка змогла виносити і народити дитину. Я для вас підготувала бліц-питання, і ви можете відповідати коротко, можете відповідати з поширеною відповіддю, як вам хочеться. Це більш спрямовано на поради, на звичайні поради. Що сказати людині, яка хоче схуднути, але не знає, з чого почати? Давайте ляжемо спати об 11 годині сьогодні, а завтра станемо в 6. І з цього почнемо? Так, з цього почнемо. Почнемо з режиму. Я ще раз повторю, не важливо, що буде в тарілці, але хай це буде по годинах, чітко, а не так, як сьогодні сніданок о 7 ранку, а завтра об 11. Оце вже стрес, бо організм не знає, коли його накормлять і коли його посплять. Угу. Це дуже важливо. Режим, сон і харчування по годинах. Супер, порада просто ідеальна. Слухай, всі можуть зробити. Це проста порада, але вона складна. Але всі зроблять? Ні. Не всі зроблять. Якщо цього хочуть, якщо хочуть з чогось почати, то треба... Нікому не цікаві прості рішення. Але це просте рішення. Воно дуже просте, а чогось для багатьох воно дуже складне. Якщо немає сил навіть на ранкову зарядку, що робити в такому випадку? А де ваші сили? Куди ви їх потратили? Правильно? Кожен день наш організм продукує енергію. Хочеш ти чи не хочеш. Фізичну енергію, ментальну енергію, психічну енергію. І якщо її немає, тобто людина відчуває, що вона виснажена, то куди вони цю енергію зливають? Де вона, ваша енергія? Це аналітика, це вже сам з собою сів чесно і подумав. А де ваша енергія? Скільки мінімальний час треба, щоб виділити на ранкову рутину? Окей, на ранкову зарядку. Давайте тільки про 15 хвилин. Угу. 15 хвилин. Цього буде повністю достатньо, щоб розбудити тіло, проснутись. Так. Я можу сказати, який в мене обов'язкова рутина кожного ранку. Яка? Такі поради невеличкі для жінок. Не вставає з ліжка, не встаючи з ліжка. Зробити вправу павучок. Знаєш, таку чула? Піднімаєш руки вгору, і ніжки піднімаєш, і трясеш. Це гімнастика для лімфосистеми. Тобто це отток лімфи. Ти всю ніч лежимо, лімфа застоюється. Не встаючи з ліжка, підняла ножки, підняла ручки, потрясла 5-10 хвилин. Встала, пішла, зробила свій вранішній туалет, випила стакан гарячої води. А чому гарячої? Так, а саме гарячої води, саме для того, щоб був відток жовчі. Якщо не буде застою жовчі, буде гарна шкіра. Клас, я, до речі, цього не знала. Я ніколи не пила гарячу. Не гарячу, щоб наче серце, вона повинна бути
гарячішою, чим, ніж тепла. Мгм. Трошки така, знаєш, приємна гаряча вода, стакан гарячої води. Тоді вже там за розкладом, якщо є якісь там вітаміни, добавки, тоді вже сніданок і все далі пішло по плану. Яка ще у вас рутина? Це все, Це все? так. Що б ви порадили собі років 10 тому? Хоча ви вже сказали, що ви почали свою кар'єру як тренер ще дуже давно, ще майже там вже з підліткового віку, ви там вже займалися спортом, але, окей, давайте років 20 назад, ще раніше. А це буде порада не стосовно способу життя, чи харчування, чи це буде, знаєш, яка порада? Чи англійську? Чому? А хто знав, що ми будемо в Канаді? Знаєш? А англійська мова – міжнародна мова, і вона кругом потрібна. Я дуже шкодую, що вона в мене на низькому рівні зараз. А тепер французька перемішалася з англійською. Каша. Тобто от у мені цього не вистачає зараз. Так. Це не лише тільки про вивчення мов, а більше як про самопізнання взагалі і як себе влаштувати в цьому житті. Тому що англійська мова, нам з дитинства це казали, що це інтернаціональна, міжнародна, якою можуть розмовляти всі. Тобто, якщо ти знаєш англійську, нам тут, в цьому просторі потрібна англійська, то це краща реалізація. Можливостей більше. А так ми зажаті в своєму квадраті. Так, це правда. І головне, і, мабуть, останнє. Яка ваша особлива місія як експерта, як тренера, як експерта в харчуванні? Що б ви хотіли донести собою до суспільства і, можливо, розкрити свою особливу місію? Адже вона кожного є. У кожної людини є своя місія в житті. Яка ваша місія? Є. Навчання. Це навчання. Це особистий приклад. Це, знаєш, мені хочеться, щоб так було багато красивих і здорових жінок. Я так люблю красивих жінок. Я люблю естетику. Я люблю естетику тіла. І мені дуже хотілося б, щоб чим більше дівчат і жінок розуміли, як і що треба робити, щоб зберегти здоров'я і красу, і молодість надовго, це буде класно. Нехай тоді вони мотивуються, тому що я на вас дивлюсь і, чесно, мені дуже подобається ваш зовнішній вигляд, як ви виглядаєте. Як то кажуть, коли людина займається спортом, коли правильно харчується, то видно лицо. Це про вас. Це працює про вас. Ця розмова була дуже цікавою, дуже корисною. Я сподіваюся, що ви почерпали дуже багато інформації для себе особисто. Ніна, я вам дуже вдячна за вашу атмосферу, таку люб'язну, за те, що поділилися корисними порадами, за те, що розказали про себе. Я сподіваюся, що ця розмова також змотивує вас і в тому плані, що ви будете більше розповідати про свою програму тренувань, яку ви впроваджуєте на сьогодні. І бажаю вам класних клієнтів, замотивованих також, щоб вони вас радували і ви дотримувались і бажаного результату разом. Дякую, Діана, за зустріч. Дякую за бесіду. Дякую вам також. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте нам лайк, напишіть ваше враження в коментарях і підпишіться на мій канал, тому що на каналі Дівчачий Вайб ми розпаковуємо це життя разом. Дякую і до наступних зустрічей.